Селям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і за кордоном. Наша війна, вона лише географічно триває, на жаль, в Україні. А насправді ця війна, глобальна війна свободи проти диктатур, демократії проти рейхів і комуністичних режимів тощо, або псевдокомуністичних режимів. І сьогодні я дуже радий, що вперше у мене, принаймні, в етері людина, яка розуміється на китайській тематиці. Це Артур Харитонов, експерт китаєзнавець, координатор міжнародного руху Free Hong Kong Center. Ну, ви розумієте, про який Гонконг йдеться. Президент його Ліберально-демократична Ліга України. Так сталося, ну, по-перше, селям алейкум, пане Артуре. Доброго дня. Так сталося, що я, в принципі, не вважаю себе експертом ні з чого, так, досконалим, але Китай – це найтемніша, як би сказати, сторона моїх знань. Тобто я уявляю, і більшість, я думаю, так само глядачів наших уявляють собі, що Китай – це такий монстр великий. І, в принципі, більше на цьому все закінчиться, що там комуністи при владі, і все, в принципі, да. І тому кожне питання, яке я ставитиму, нехай воно вам здається там наївним, дитячим там або якимось там, ну, несерйозним. Прошу вас відповідати, бо ви не лише мені такому відповідаєте, а й багатьом людям, які на цьому не розуміються. Ну і прошу вас сказати якесь вступне слово, від якого ми танцюватимемо далі по цій великій темі. Там дуже дякую. Насамперед дякую за запрошення. Дійсно, Китай – це велика прогалина української політики. Мало хто розуміє значення цієї країни у сенсі того, яку загрозу вона несе загалом всім демократіям. Тому що, знаєте, притаманно людям мислити межами міфологем про Китай, що Китай – це якийсь дракон, що це якась там велика цивілізація і так далі. Але для нас усе це не є таким важливим, поза як на сьогодні Китай – це звичайнісінький величезний комуністичний режим. І українцям він дуже добре знайомий з часів радянської окупації, принаймні тим, хто її застав. Китай дуже подібний на СРСР, Китай дуже подібний на Росію. І що найстрашніше для нас в межах нинішньої війни, що Китай є однодумцем росіян. Він давно таким був. Самі росіяни історично завжди визнавали китайці своїми союзниками. Є чимало різних міфів про те, що ці країни між собою ведуть якусь ворожнечу, що Китай планує захоплювати російські території, але на сьогодні ми бачимо іншу картину. Китай насичує росіян і фактично є головним джерелом фінансів для росіян для продовження нинішньої війни. Ось з цих міфів я насправді хотів почати. Я, в принципі, це так підсвідомо розумію, що всі ці казки, я ще коли працював в Росії, багато чув цього. Китай лише чекає на мить, коли він захопить там Дальній Схід. Китай, він ворог Росії там, а спостерігав я іншу картину. Китай, ну там дійсно там є китайці, але це не співрозмірні обсяги населення там на їхньому березі там Амуру і на російському березі Амуру. Тобто там тисячі, може сотні тисяч людей, але це геть не мільйони, не десятки мільйонів і не сотні мільйонів, як можна було пропустити з цієї там страшилки, так? Тобто Китай, в принципі, він бере ресурси російські, але він на територію Росії, в принципі, ніяк не зазирає і поводиться він. І ще я, знаєте, з чим, Артур, не погоджуюся? Ви все це прокоментуйте, будь ласка, з тим, що Китай – це перший номер зараз, ну, принаймні зараз, у стосунках з Росією. Я так подивився, Путін абсолютно не вважає себе другим. По-перше, ну, принаймні, він сам не вважає. І поводиться він абсолютно ніяк підлеглий, як би нам цього не хотілося. Чи я маю рацію, чи ні?
Ну, власне, давайте почнімо з другого, тому що це те, що турбує усіх. Власне, нинішні взаємини росіян і китайців, лідерства їхнього Путіна та Сі Цзіньпіна. Власне, це не зовсім історія про те, що Росія повністю підлегла. Росія економічно, фінансово визнає свою повну залежність від Китаю, і це вже факт, враховуючи те, які договори вони підписали. Але це специфічні стосунки. Тобто, це не зовсім так, що Путіну доводиться бігати до Сі Цзіньпіна як умовному Лукашенкові до Путіна або до того самого Сі Цзіньпіна, бо мовно Білорусь є проксі обох країн, і китайської, і Китаю, і Росії. І, власне, це відносини партнерські, це відносини однодумців. Хай Путін нині і визнає, що Росія не може конкурувати з Китаєм за рівнем ресурсів на ведення якихось злочинів, але він відчуває, що Сі Цзіньпін – це насамперед його друг, його поплічник, його однодумець. І багато іноземних медіа за фактом візиту Сі Цзіньпіна до Москви підкреслило саме те останнє відео, де Сі Цзіньпін говорив, що вони роблять речі, які не робили 100 років. Опліч йдуть. Ну, ймовірно, ви бачили це відео. Тобто багато говорили саме про нього, що це показує реальний стан речей. Це однодумці, це друзі, це Муссоліні та Гітлер, якщо говорити історичними порівняннями. І важко уявити ситуацію, в якій Муссоліні піде війною на Гітлера, а Гітлер піде війною на Муссоліні. Вони дуже є близькими за сенсами своїми, тому що не треба шукати тут якогось східного підходу Сі Цзіньпіна. Він китайський комуніст, він виріс в умовах китайської комуністичної держави, і виховувався він геть не так, як виховувалися умовно китайці 300 років тому. Це не конфуціанське якесь мислення, це мислення компартії. І звісно, що для Путіна, який такий самий продукт СРСР, як і власне Сі Цзіньпін, це очевидно. Що стосується міфології про землі, це також дійсно важливий момент, тому що в російській пропаганді загалом існує, причому в пропаганді хороших росіян і тих, кого ми кличемо загалом росіянами. Це є два наративи міфологічні, які дуже дратують. Один дратує менше, це міф про конфлікт всередині компартії. Не знаю, чи чули ви його чи ні, але оця історія... От це приблизно, Артуре, приблизно як ці вежі Кремля, які завжди постійно конфліктують, і ось одна іншу вб'є просто, але нічого не відбувається. Я перепрошую за таку ремарку, просто дуже схоже. Це близько, але там ще гірша ситуація, тому що нині, можливо, там ці кліки і були колись. Але з приходом до влади Сі Цзіньпіна ці кліки або вмерли своєю смертю, або були посаджені, репресовані, їх вже не існує. Багато різних аналітиків мислять категоріями 2000-х років, тому що вони в той час були умовно молодими, вони тоді вчилися, і вони думають, що донині при владі Худзінтао. Але, перепрошую, з 2012 року ми маємо зовсім іншого лідера китайського, Сі Цзіньпіна, кривавого, жахливого, з усіма своїми злочинами. І, власне, психологічно він трохи відрізняється від Худзінтао, від того покоління. І ми от зараз, коли він прийшов на третій строк, безмежний строк, по суті, як ми в професійному колі говоримо там китайського імператора, то власне вже немає якихось важелів впливу на цю людину. Він отримав абсолютну владу над КНР. Це ще стосується самого Сі Цзіньпіна. Щодо земель, і це другий міф, який, на жаль, продовжує тягатися українським медіапростором, ну фактично всі 8 років плюс російсько-української війни з моменту російського вторгнення до України в 2014 році. І власне говорять, що дійсно от зараз Китай скуповує там щось. Це побрехеньки, вони, звісно, що ґрунтуються на фактах, але ці факти або перебільшені, або неправильно взагалі зрозуміті людьми. Тому що коли мова про Далекий Схід, територію, яка 100 років тому була українським зеленим клином, власне, це територія понад одну Австралію. Ну, тобто ми розуміємо, що це більше за сам Китай. Це величезна земля. Окуповувати її надзвичайно дорого, тому що вже були спроби окуповувати ці території під час Першої світової війни. І, власне, це дорого, це невигідно, це складно. Набагато легше мати там концесії і викачувати звідти ресурси, що і мають китайці. Китайці мають на меті брати звідти нафту, газ, ліс, людей, там жінок китайці дуже люблять російських. Ну, оце їх цікавить. Але це не історія про те, що китайці візьмуть і поїдуть зі свого Сичуаня
або якоїсь іншої китайської провінції в Росію. Це дуже дорого. І є міф з приводу того, що китайців дуже багато, тут в сенсі 1,4 мільярди, їм нема куди дітися. Насправді їм є куди діватися, тому що не весь Китай є заселеним. Китай заселений по дельті, там, мовно, Янзи, Хуанхеп, там, по одній лінії історичного Китаю. А там, де окуповані території, де Тибет, де Східний Туркестан, де відбуваються геноциди, етноциди та інші злочини, там китайців нема наразі. І тому це одна з причин, чому в цих регіонах відбуваються злочини. Вони вбивають етнічне, наприклад, уйгурське населення, руйнують їхні міста і заселяють його ханцями. Ханці – це титульна нація китайців. Бо китайці, нема етносу китайців. Вони діляться на численні групи. Манджури не китайці, уйгури не китайці, тибетці не китайці. І це можна прилічувати. А те, що ми кличемо китайцями, це ханці. Це от ті, кого ми можемо в Росії назвати московитами, власне. А власне, уйгури це або Тайвань, ну там не етнічна історія, вони ханці ніби, так? Там історія про свободу і несвободу. Але в принципі... Не зовсім. Ну, до Тайваню ми дійдемо, це окремий випадок, так? Але уйгури це, ну, фактично, це те, вони роблять з уйгурами те, точніше, коїть з уйгурами те, Пекін, що Москва хотіла, мріяла і частково скоїла з українцями, тобто геноцид. Захоплені території, позбавлені національної ідентичності, позбавлення мови, ну і абсолютно, ну, в принципі, це фашизм, ну, нацизм. Безумовно, ми живемо в той час, коли близько мільйона, понад мільйон уйгурів знаходяться у концтаборах. Вони називаються таборами перевиховання або як інакше, але це не змінює сутності. Там відбуваються жахливі речі, людей викрадають, жінок викрадають, катують, і вже є чимало доказів. Навіть українську мову вже почали видавати фікшн з цього приводу, можна будь-які книгарні знайти. Власне, це вже факт і доведений уйгурським трибуналом в 21-му році. Якщо не помиляюся, є там тисячі сторінок матеріали цих справ, можна почитати. Власне, і Китай його замовчує так, як Радянський Союз замовчував Голодомор, і світ в це не вірив, так само, як замовчувався геноцид кримськотатарського народу. Тобто це жахливі речі, і ми є свідками цього. І отут є такий нюанс. Мене часто критикують за те, що як я смію говорити під час російсько-української війни про ці речі, коли українці самі переживають геноцид. Але мені здається, поза як ми переживаємо, і наші предки це переживали, це наша місія говорити за тих, хто не може говорити. Тому що це наша культурна пам'ять, це те, з чого ведеться наше коріння, і хто як не ми. Чому люди думають, що про це мають говорити якісь французи або німці? Якщо це ближче до нас, і вони є нашими однодумцями, і тому так важливо, щоб ці самі уйгури активно підтримують Україну нині. Тобто, це складні теми, і в Україні, на превеликий жаль, немає розуміння цих процесів. Але це ж, мені здається, не настільки складно. Питання в тому, що просто не вистачає контенту. Ну, просто мало хто знає, ми це знаємо просто через те, що вони тюркомовний народ, і фактично так. І я просто скажу, що мій там далекий предок, не прямий, але все ж таки Ісмаїл Еспринський, він видавав, до речі, там річниця була виходу цієї газети «Тарджиман», перекладач, була одна з небагатьох тюркомовних видань в Російській імперії, і її читали уйгури так само. Тобто вона була такою мовою видана, кримською мовою, а кримська мова, вона така серединна серед тюркських мов, і, в принципі, уйгури розуміли. Тоді в них був шанс, і тоді вони думали, що вони врятуються, але Друга світова війна змінилася остаточно на їхню таку важку долю, а уйгури, якщо хтось просто не знає з глядачів, трохи розповім, буквально півхвилини, це, наприклад, народ там в сім'ях, в родинах є книги, яким по 600, по 700 років, і в яких старша дитина сім'ї пише історію роду свого. І я бачив такі книги. Тобто це, я не знаю, чи є таке в китайців, а в уйгурів це є. Тобто це такий серйозний народ, і великий народ. Здається, їх як українців, десь 40 мільйонів. І більшість, на жаль, перебуває під владою китайських нацистів, а вільна частина перебуває в Киргизстані, Казахстані, Узбекистані тощо.
Я думаю, не 40, там близько 20, якщо не помиляюсь, але дійсно так і є. Уйгури жодним чином не китайці. Вони не виглядають як китайці. Китайська мова абсолютно відрізняється від уйгурської мови. Культури різні, бо йдеться про мусульман. Китайці це у них релігія комунізм. Треба забути, що в них там були якісь там інші релігії в давнину, бо нам це не цікаво елементарно. Це вже казки, цього вже немає. Є Мао Цзедун, є Сі Цзіньпін, і тому в мечеті уйгурів, наприклад, вриваються китайці і вивішують там портрети Сі Цзіньпіна, що загалом, наскільки я знаю, заборонено ісламом таке робити. Але це робиться і не тільки в мечетях, це робиться в тибетських храмах, це робиться в монгольських храмах, тому що у нас є Південна Монголія окупована. І уйгури, вони боролися за свободу спочатку перед Першою світовою війною, приблизно тоді, коли і Україна почала боротися за свободу. Тибет проголосив незалежність в 1913 році, в 50-х роках його окупували. І таке саме приблизно сталося і з уйгурами. Просто їм було складніше. В Тибет китайці не змогли ввести війська, а в Східний Туркестан одразу, коли уйгури почали боротися за свою державність, приїхали китайці. І вони робили те, що робили білі росіяни в Україні, а потім і червоні. Дуже схожа історія. І я, до речі, хотів трохи, знаєте, з вами, Артуре, про китайський комунізм поговорити. Я був у Китаї двічі, але все це було ще до Олімпіади. Ну, тобто, я цього Китаю не знаю, і в Китаї Сіньцзіньпіні я там не був. Ну, в принципі, я думаю, що на побутовому рівні там мало що змінилося. Вони дуже зверхні до інших, це правда. Вони дуже, в них такий націоналістичний, ксенофобський настрій, в принципі, так? Вони різні там на півдні, на півночі, але в принципі їхня ідея це ідея, що вони як у росіян, в принципі, вони арійці такі якісь там. А насправді я думаю, що ви абсолютно маєте рацію, що вони там жодного цього даосізму не залишилося. Це все таке, просто формальний одяг. Да. А насправді, навіть там може бути і не комунізм в тому вигляді, як ми думаємо. Багато хто. Річ у тім, що там навіть школи навчальні, навіть початкові школи, вони всі за гроші. Там усе за гроші. Там, в принципі, такий собі комунізм на абсолютно капіталістичних засадах. Але я думаю, що ось про Сі Цзіньпіня хочу трохи конкретно. Що це навіть не комунізм, це в принципі фашизм такий, китайський фашизм. І в них є дуче. Давай дуче. Якщо там Путін у нас він веде там, він буде там Гітлером, так умовно, то це дуче, да? Він. І про нього конкретніше, він теж, як Путін, здається, з низів якихось там суспільних, і він піднявся своєю там харизмою, може жорстокістю, може хитрістю, я не знаю чим. Всім разом. Так, і це, певним аналогом можна вважати там, я не маю на увазі, що він такий кривава така людина, але президент Туреччини, він теж з низів піднявся, да, і народні маси його підтримали, такі, люди переважно прості, як ми там можемо умовно сказати. А що за історія взагалі з комунізмом їхнім, чи я маю рацію про нього, і сама особистість товариша Сі, щоб нам його розуміти. Бо Путіна нарешті через таку ціну ми зрозуміли. Тобто ніхто вже не каже, там Путін цього не розробить, йому це не вигідно, як раніше казали, а він робить і все. От ось китайський політичний устрій і їхній дуче. Власне, це подібні історії. Просто тут багато аспектів. Дякую за те, що ви знаєте це, бо рідко можна зустріти людину, яка в Україні це розуміє. А щодо власне цієї специфіки в самому Китаї, почну зі шкіл, тому що це важливий момент. Дійсно, абсолютно маєте рацію. В Китаї, попри те, що вони проголошують себе комуністичними, довгий час діяли приватні школи, і батьки намагалися постійно віддати дітей в приватну школу, де не буде комуністичної освіти. Приклад. У 21-му році Сі Цзіньпін почав масові репресії проти приватних навчальних закладів. Їх більше нема. Чому? Тому що вони навчали дітей поза комуністичною програмою. Зосталися ті, що зголосилися ввести систему комуністичної освіти. Оцей комсомол,
оці всі комуністичні молодіжні ліги, власне, в систему приватної освіти. Це приклад деградації Китаю. В них був період такої собі умовної лібералізації, хоча так її назвати не можна. Це був час, просто коли вони поставили питання про збагачення вище ніж історію про соціалізм, комунізм. Але за роки Сі Цзіньпіна відбувся відкат до умовних часів Мао Цзедуна, коли в нас відбулися репресії реально приватного сектору усього, починаючи від Алібаби, яку буквально минулого 2 тижні тому розчленували на 6 організацій. Це інша тема для розмови, власне, і закінчуючи, наприклад, репресіями проти шоу-бізнесу. Про що мало хто знає в Україні, це те, що Сі Цзіньпін відчув, що в молоді почали з'являтися інші лідери, відмінні від державного лідера, від Сі Цзіньпіна. І тому, наприклад, почалися заборонятися фан-групи. Тобто, якщо, наприклад, треба ж розуміти, що таке фан-група в Китаї. От є китайська рок-група, якась група, умовно, спаячена з Кореї чи з Японії, бо в них свого нема. В них там фанатська база 200, 300, 400 мільйонів людей. Бо це Китай. Я знаю, що таке кей-поп, музика. Вона просто неймовірно популярна. І в Україні теж ми бачимо людей, які, наприклад... це сі-поп. Це сі-поп. Тобто це Китай... Це подібне, це вони сплагіатили. Тобто це от китайців в якийсь час вони вирішили, що на суть довго розказувати. Слово молодь це слухала, це почали забороняти. І, власне, заборонені фан-групи, наприклад, в Китаї. Артисти, які дозволяли собі забагато вільнодумства, зникли безвісти. Там надпопулярні артисти, співачки, митці, їх показово репресовували, їм фабрикували справи. Це нагадує сталінізм насправді. І такого настільки багато відбулося за цей час, що важко говорити про щось адекватне нині в КНР. Тому що крок за кроком це перетворюється на просто Північну Корею. Або сталінізм, діджитал еру. Оце є велика проблема. Власне, щодо китайського комунізму, він нікуди не зникав, він був джерелом права, ним керувалися, всі компартійні органи процвітали, і компартія – це єдине джерело влади, власне, комунізм. Але у 23-му році відбулися зміни, на яких треба наголосити. Власне, раніше в китайській доктрині було багато форм комунізму. Вони записували туди ленінізм, марксизм, маоїзм, політичні ідеї Дена Сяопіна, політичні ідеї Цзян Цземіна, попередників Сі Цзіньпіна. Тобто, власне, була плюральність в межах комунізму, партідеологія. У 23-му році, з того моменту, як Сі Цзіньпін захопив абсолютну владу в КНР, це ще в 22-му відбулося, але ми знаємо, що його вже офіційно проголосували одноголосно в 23-му, перед візитом в Москву, там це за тиждень було. Він викреслив всі форми комунізму, окрім як сідзіньпінізму. Тобто, якщо раніше можна було чиновнику посилатися на доктрину Леніна, Дена Сяопіна або ще іншого комуністичного провідника, і це давало дискрецію для їхніх повноважень в органах, тому що приписи комунізму було джерелом права, і вони мають набагато більше значення, ніж умовна конституція Китаю, то нині джерелом права є синдзіпінізм. Оці політичні ідеї Сі Цзіньпіна, які ганебно видавало видавництво «Фоліо» в 20-му році чи 19-му, чи коли вони там видавали, що взагалі не має бути українською мовою. Оці от метрові талмуди, ми розуміємо, як це в Радянському Союзі було, писали оці от праці якісь, отак само є вони у Сі Цзіньпіна. І навіть той самий мирний план, який Китай пропонує, руснявий план, власне, для України, він же ж написаний не просто як план, він написаний згідно з 3 доктринами Сі Цзіньпіна, там, про єдності, неподільності. Я, чесно, не буду навіть цитувати ці доктрини. У них усюди доктрина Сі Цзіньпіна. Тобто, можна уявити, про що йдеться. Це не просто вже комунізм, а це комунізм зав'язаний на одній особі. І про конкретну особу, якщо можна додати. Я розумію тут, знаєте, я, Артур, коли вас питаю, я розумію, що ми, в принципі, мало знаємо про диктаторів і фюрерів. І про Путіна ми мало знаємо. Ми так досить поверхнево можемо судити. Так само і про Сі. Все, що ви скажете, скільки скажете, скільки знаєте точно. Власне, Сі Цзіньпін, він був з сім'ї компартійного чиновника середньої ланки. Їхня сім'я була репресована під час культурної революції. Він страждав на, власне, їх тоді відправляли
під час культурної революції в села, там до нього погано було ставлення. Словом, це була злобна дуже дитина, і він побудував собі величезний шлях компартійного діяча. Ну, характерні речі, що він працював в Тибеті свого часу як гауляйтер умовний, тобто відповідав за репресії в тому регіоні. Він був губернатором, ну це спрощено кажучи, в Фудзяні, це провінція напроти Тайваню, це найбільш радикальна антитайванська провінція. І в той час він відвідував Україну, Одесу в 2000-х роках як губернатор цієї області, бо ця область має партнерство з Одеською областю, і з ним зустрічався попередній губернатор Одещини. Якщо він наге в нього прізвище, який був до 24 лютого. Контроверсійна дуже людина, звинувачена в корупції. Власне, він дуже хизується своєю дружбою Сі Цзіньпіном, і от тоді це для нас цікаво. Він відвідував особисто Україну в 2000-х роках. Працюючи, це був надзвичайно проросійський діяч, оцей одеський, і він, власне, сталініст, тобто він там дуже ратував за ці всі історії комуністичні. Тобто, власне, це, звісно, що великий нюанс. І, звісно, що він підіймався по цій комуністичній драбині через трупи, але є така здогадка, що власне не зовсім він сам своїм хистом збудував цю історію, а зв'язками зі своєю нинішньою дружиною з елітної комуністичної родини, яка має зараз статус чи то генерала-лейтенанта, чи кого, це військова співачка. Про цю співачку можна сказати, це найпопулярніша діва Китаю, це дружина Сі Цзіньпіна. Вона виходить коли на сцену, це дуже багато фієрії, це фєрверки, це, власне, пір'я всюди. Ну, тобто, ми розуміли, що вона показує себе як там імператриця Фенікс, Фаньхуан, я не знаю, як вона сам себе вважає. Що треба знати про цю жінку? Це жінка, яка виходила на площу Тяньаньмень після розстрілів студентства в 1989 році. Це були жахливі події, коли десятки тисяч людей Я було пам'ятаю, вбито. там танками Так. давили танками людей, студентів. Да. Я бачив фотографії нещодавно, і нас мало фотографій реальних жертв. Там люди без ніг, з порватими животами. Їх за ніч ці трупи зачислили комунальники. Це найбільша площа світу в Пекіні, хто не знає. От, власне, на цю площу це ж робили хто? Армія китайська розстрілювала людей, студентів. І ця жінка прийшла співати. Ну, це одна з легенд, звісно, ми не знаємо точних фактів, але що вона прийшла співати на цю площу, коли прибирали трупи, підіймаючи бойовий дух офіцерів, які вбивали свіжий народ. Я думаю, це дуже показово. І власне, і Сі Цзіньпін саме такий. В 2008 році Сі Цзіньпін відповідав за безпеку Олімпіади. Це момент, коли в нас починається активна фаза геноциду уйгурів, коли в нас з'являється концепція уйгурського мусульманського тероризму. В них навіть є ж концепція 3 ЗІЛ, 3 зла, там екстремізм, тероризм, сепаратизм, здається. Це те, що Путін поклявся служити Китаю і боротися з цими 3 злами. Це те, що Путін казав про Чечню колись. Це абсолютно дуже схоже. Да. От, власне, вони дуже подібні в цьому сенсі. І, власне, Сі Цзіньпін був одним з ідеологів геноциду. Тобто це людина надзвичайної кривавості. До слова, хто не знає, найкривавішим диктатором в історії був і не Гітлер, і не Муссоліні, і не Сталін. Вони всі близько не стояли опліч Мао Цзедуна, який вбив близько 100 мільйонів китайського населення. Тобто за його наказом було розстріляно близько такої кількості людей, самих китайців. Тобто кривавість китайського ханців, кривавість комуністичної партії Китаю важко уявити в тих масштабах, бо ми багато чого не знаємо. Ця історія довгий час була заборонена в Україні, бо була радянська окупація. Але, ну, наприклад, для того самого американського громадянина, хто мав доступ до інформації, ці речі були очевидними, тому що вони це, ну, споживали цей контент, що пробувалося з КНР, особливо під час культурної революції. Тобто, що ми можемо знати про Сі Цзіньпіна? Це людина дуже мстива, дуже жорстока і готова на набагато жорсткіші власне речі, ніж мені здається, на що готовий Путін. Тому що, знаєте, є ж така історія, власне, і це українські батьки-засновники писали нашої державності, провідники УПА, що є така історія, що Мао Цзедун планував вже якнайшвидше використовувати ядерну бомбу проти своїх ворогів, і самому Сталіну довелося Мао Цзедуна від цього якби відговорювати. Тобто кривожерливість – це їхня, власне, доктрина.
І тут ми переходимо до психології пацієнта. Психологія Путіна, ну, я думаю, що мені особисто більш-менш зрозуміло через мій такий специфічний досвід життєвий і журналістський. Я ніколи не вірив, коли казали ось ці фрази Путін, що він дурний. Ні, він не буде нападати на Україну. Потім він не буде окуповувати Крим. Він там потім він не буде нападати повномасштабно. Ну йому ж це не вигідно. Він що не розуміє, що там ну таке. Але в диктаторів і у фюрерів особливо інша логіка. Вони живуть в іншому світі. Цей світ абсолютно не здається їм таким безнадійним для них, як нам, наприклад. А в вигляді Китаю він не є безнадійним, ну принаймні наразі. Наскільки він так, і в нас теж модно, ну, враховуючи те, що ми знаємо Китай, 4000 там років історії, вони такі зважені, такі спокійні, такі мудрі, ну, на відміну від там росіян. І багато хто думає, що Сі може заспокоїти Путіна, сказати: сиди тихо, мені торгувати з Західом, там таке, я не буду втручатися. Ось наскільки це правда про його зваженість і про його страх перед розривом економічних зв'язків і санкцій, і чи може він, ну, чи може його зірвати з катушок, скажімо так, і чи може він піти шляхом Путіна, ну, враховуючи те, що Путіну щось удалося, а щось і не дуже вдається, і перспективи дуже туманні в Путіна. Власне, різниця між Путіним і Сі Цзіньпіном в тому, що Сі Цзіньпін робить все абсолютно усвідомлено, покроково і згідно з планом. Китайці дуже люблять плани, вони діють дуже чітко, і вони розуміють, до чого вони йдуть. Вони хочуть історичної ревізії планети. Тому що в них є вигадана самими ж китайцями історія про те, що Китай жертва. От був великий Китай, була Китайська імперія, підкреслено, імперія, яку всі ображали, від якої всі забирали території, від імперії, ще раз підкреслено, де жили поневолені народи, бо імперія не з'являється сама по собі. Імперія завжди про завоювання інших народів. Але менше з тим, власне, всі його ображали. Але ж Китай – це піднебесна. Китай – це центр планети. Доки там європейці не ходили на митці, в китайців вже все було. І такими наративами керується Сі Цзіньпін разом з домішками комунізму. Тобто це імперська велич. Ви дуже вірно підмітили, що насправді мова не зовсім про комунізм, а йдеться про шовінізм, про нацизм. Це дуже подібно насправді до того, що і сповідував сам Сталін, тому що в нас комунізм був тільки прикриттям під його справжні погляди і цілі імперії, але комуністичної. Подібне ж відбувається і з Китаєм. Сі Цзіньпін вже, і вони це давно розуміли насправді, що китайська мильна економічна бульбашка рано чи пізно вона завершиться. Ну, тобто, що не буде вічно економічного успіху, обумовленому тим, що західний світ дозволив Китаю бути країною-фабрикою. Китай гроші, отримані з країни фабрики, пустив на власну мілітаризацію і деградацію як країна, де була бодай якась свобода, бо зараз такого і поготів нема. І, власне, нині для третього терміну Сі Цзіньпіна економічний розвиток вже не є головним пріоритетом. Бо Китай, особливо за наслідками ковіду, їхньої жахливої боротьби з пандемією, провалом цієї боротьби за 3 роки, і з багатьма іншими чинниками вже не буде розвиватися так активно, як він розвивався. Лінії поставок багато порушених, бізнес міжнародний виходить масово з Китаю, 25% представників Європейської торгової палати в Китаї вже заявило про вихід з Китаю, вони виводять бізнес в Індію, у В'єтнам, є
Японія в 2020 році ще за Шінзо Абе оголосила державну підтримку великих корпорацій, що повертають виробництво з Китаю додому до Японії. Третя економіка світу, про що часто забувають. Власне, не буде райдужно більше в Китаю історії. Ми бачимо суттєві санкції на китайську економіку, експортний контроль за напівпровідниками критично важливими для китайської постіндустріальної економіки, власне, для всіх цих технологій і дронів, і всього, в чому вони мають успіх. Тобто буде погано. І Сі Цзіньпін покроково готується до ізоляції КНР. Тому, наприклад, ми з 2020 року, під час пандемії, коли людей посадили в цей діджитал концтабір, по суті, коли це жахливі, просто там люди з голоду вмирали, бо коли вони виходили за продуктами під час карантину, їх просто забивали, часто ледь не насмерть. Сама китайська музична поліція. І відслідковували, тобто, щоб ви розуміли, китайські поліцейські дрони літали між квартирами і дивилися, чи є люди вдома. Тобто рівень цієї антиутопії. Соціальні кредити, оце все, це жахіття, те, що відбувається. Ми не бачили такого жахіття. Ні, це цифровий гулаг. Це цифровий гулаг. Так. Абсолютно. Тобто у нас тому настільки і закручення відбулося цих гаїв. Тому, наприклад, освіта вся стала комуністичною, тому настільки позбавляються інших ідолів, як вони говорять, що молодь не має займатися ідолопоклонством, не має слідувати правилам комунізму. Тому так сильно і риторика мілітарна готується. Тому Сі Цзіньпін не боїться втратити економічних бенефіцій. Він готується до довготривалої ізоляції Китаю. Питання в тому, що це є план. Ізоляцію треба почати не в 23-му році, а, наприклад, в 25-му чи 27-му, чи тоді, коли Китай буде до цього готовим. Ми знаємо, що Китай є рекордно скуповує кількість зерна. Це жахливі речі відбувалися з зерном планети. Китай все вижирав. Китай навіть під час нашої ситуації став головним покупцем українського зерна, і це і добре для нас, для нашого зернового коридору. Але це ж не просто історія про те, що в Китаї не вистачає зерна. Це історія про те, що він формує сховище продуктів. Чому така активна йде інтеграція Росії в китайську економіку? Тому що Китай готує свою бензоколонку на час війни. Уявіть собі, що коли Китай розпочинає війну проти Тайваню, того самого, Китай має в себе всю Центральну Азію, Росію, центральноазійські диктатури, Іран. Він не буде мати брак ресурсів. Він буде чудово почувати себе для ведення війни. Це, по суті, те, про що мріяв Гітлер свого часу. Дійти до Уралу і отримати бензоколонку. Тому що тоді в нього була б така можливість вести війну проти Америки, проти всіх. А нині все це має Сі Цзіньпін. І це чудово розуміють у Білому домі, і тому стільки в нас є серйозна аналітика на рівні ЦРУ, ФБР і інших розвідвідомств щодо китайської загрози. Це історія про загрозу для всієї планети. І тут ми підходимо, ще можемо трохи про КНДР поговорити, але це трохи згодом, якщо встигнемо. Переходимо до головного. Він відкрито каже, товариш Сі, що він готує країну до війни. А як ви сказали, пане Артуре, і до ізоляції, запаси робить, там нефтесховище, газосховище, все це зрозуміло. Навіть на той випадок, якщо Росія впаде, я думаю, навіть на той випадок він готується. І тут питання дуже просте. Чи спроможний він оголосити війну із метою захоплення Тайваня, знаючи, що це викличе втручання військове пряме, тобто це буде війна зі Сполученими Штатами, бо США мають прямі зобов'язки воювати за Тайвань. І ці зобов'язки вони взяли на себе тоді, коли визнали пекінський уряд і припинили визнавати уряд в Тайбеї. Але захист залишили військовий, прямий, я підкреслюю, це не Будапештський меморандум. І другий аспект того ж самого питання, на мій погляд, це, в принципі, китайська ментальність і, в тому числі, їхній військовий досвід. Попри їхнє таке уявлення про себе, вони там піднебесні, вони там особливі, вони там великі, надвеликі. В принципі, якщо подивитися на історію, вони остання війна, в якій брав участь Китай, це В'єтнам, і В'єтнам, який в 10 разів, просто на порядок менше з усіх сторін, він, нормально їм наваляв. Тоді. Це, правда, давно було. Це я ще маленький був. Да? Але я ще був здивований. Така велика країна і воює з невеликою країною, і нічого.
Чи в принципі це така сама, в принципі, знаєте, Артур, легенда, як про арабів, таких арабів потужних, які такі вони такі криваві, такі сильні, їх багато. Але в принципі остання перемога це Саладін. Це більше ніж 1000 років тому вже, так? І тобто в них немає традиції військових перемог. Ну я не беру, тут не маю на увазі Тибет, то монахів захопити це багато розуму не треба, і сил, і сміливості. І так само уйгурів, їх порівняні з ханцями, їх просто мало, і їх кинули колись. Да? Ну, Тайвань, Гонконг – це окрема тема, якщо встигнемо. Ось, в принципі, вони мені здаються психологічними боєгузами, такими бандитами, які пишаються дуже своєю силою, але бояться її застосовувати, щоб не зруйнувати цей міф. І це ж це прислів'я про останнє китайське попередження. Це або англійці, або американці сформулювали, що вони завжди лякають, тому завтра ми вас знищимо, всіх захопимо, оголосимо війну, а сьогодні ми поспимо. І так відбувається щодня століттями. Чи можна розраховувати на таку боєгузливість китайців, чи що, їхнього керівництва, яке просто, дивлячись на Путіна, подумають, може краще там якусь іншу експансію робити, але не ризикувати руйнуванням просто всієї системи, і там багато буде голодних, незадоволених китайців, і все там піде крахом, вся ця імперія китайська. Ось як вони зважують ці ризики і можливості там, нападати, не нападати? От як ви це бачите? Китай активно готується до війни. Власне, з усіма напрямками, в тому числі мілітарному, ми бачимо чимало різних негативних ознак, починаючи від активної розбудови авіаносців, завершуючи будівництвом військових баз за кордоном. Тобто, це не просто підготовка, це тактична і поступова підготовка до глобальної війни. Під час святкування, стоячи з моменту утворення Комуністичної партії Китаю, нагадаю, створеної за підтримки росіяни, тому гонконці говорять, що China made in Russia, власне, Китай зроблений в Росії. Сі Цзіньпін заявив, що священною місією китайського народу є об'єднання з Тайванем будь-якою ціною. Вони хочуть захопити острів, який Китай де-факто ніколи не контролював, а на Тайвані проживає корінні народи Тайваню, 16 корінних народів, їхні мови є офіційними мовами Тайваню. Тобто нинішній Тайвань відраховує себе не від Китайської республіки, а від корінних народів, що там проживали, і щонайменше від республіки Формоза 1895 року, яку не вдалося зберегти через японців, але для них Японія ближче як держава, в складі якої вони були, ніж Китай. А що стосується, власне, історії з ментальністю, це цікаве питання, тому що коли я обговорюю це з тайванці, дивляться трошки інакше на це, а гонконці, які знають, можливо, китайців трошки краще, бо вони знаходяться в умовах гібридної окупації, і, власне, для них вже китайці є кровним ворогом, і від боротьба на певному рівні вона триває. Власне, в них говорять, що китайці дуже боєгузливі. І в той момент, коли вони почнуть зазнавати перших військових поразок, що це може зламати їхній, власне, настрій, тому що китайці бояться вмирати, на відміну від росіян. І це цікаво. Але ніхто достеменно не знає, якими вони стали нині. Дійсно, війна в них тривала давно, і ми не бачили їх на полі бою, ми не бачили їхньої військової техніки, і армія Китаю залишається такою ж міфічною, як, власне, і армія Росії донедавна. Тобто багато міфологем довкола цього. Китайський генералітет дуже близький з російським генералітетом, тому що, нагадаю, вони постійно, той самий Шойгу, він постійно літав в Китай на військові навчання, і в Східному Туркестані окупованому в 21-му році відбувалися дуже серйозні китайсько-російські навчання, де росіяни пересідали на китайську військову техніку. Власне, це дуже такий ключовий, 20 тисяч росіян брали участь в цих навчаннях, принаймні офіційно. Власне, тому китайський генералітет дуже хоче, щоб Сі Цзіньпін якнайшвидше почав поставляти озброєння росіянам. І вони побачили китайську техніку в умовах реального бою, тому що ніхто не бачив цієї техніки. І вони дуже бояться йти напряму воювати з натівською технікою, не бачачи, як китайська техніка цьому, власне, чинить спротив, з візії китайців. Інтерес в них до цього є.
Але є чимало інших обставин, чому вони не роблять це наразі, і на наше щастя, власне. Власне, таку ситуацію ми маємо. Китай має величезну кількість техніки. Китай дуже вивчає слабкі місця Америки, як ми побачили це під час повітряної кулі, яку збили нещодавно над Атлантикою, коли Китай вивчав ядерні потужності. Китай дуже хоче робити війну побідоносною. І я б не ставився до цього зухвало, дивлячись на Росію, тому що китайці – це ті, хто можуть діяти згідно з власним планом. Ну, тобто, наприклад, вони хочуть позбавити так чи інакше Америку ядерної зброї. І доки вони не будуть мати ці потужності, Китай буде агітувати за конвенційну війну. Тобто вони розуміють, що не в конвенційній війні вони не перемагають за жодних обставин станом наразі, бо китайська кількість боєголовок вона невелика, здається, декілька сот. Вони хочуть до 30-го року зробити 1000 боєголовок, але це за умови, що вони не отримують в користування частину російської ядерної техніки, чого, я думаю, дуже прагне Китай, принаймні тієї техніки, яка може бути боєздатною. Тому ми бачимо дуже дивні процеси, що відбуваються між Росатомом і, власне, китайськими ядерними компаніями. Тобто є така підозра, що вони співпрацюють в сфері ядерної техніки, як, наприклад, вони це роблять в М'янмі, яка дуже хоче ядерну техніку. Там є дуже дивні контракти в 2022 році, але це глибокі моменти. Якщо говорити простіше, Китай має потужності для ведення війни, він до цього готується, і я думаю, що він піде в атаку в той момент, коли він буде відчувати, що він може перемогти. А це не на зараз, це, мені здається, не 23-й рік, це трошечки пізніше. А до того Китай буде вичікувати. І А якщо до того часу коли він буде вичікувати, я практично певен, що Путін глобально програє. І я не знаю, що станеться, так, але в принципі він не посилюється, Путін. В будь-якому сенсі не посилюється, так. Китай побачить, що сталося з російським режимом або персонально з фюрером. І скаже, ні, це занадто великий ризик, до нас ніхто не піде, а краще ми відсидимося за умовною стіною. Це не зовсім така історія, власне. Китаю, по суті, байдуже, чи буде Путін, чи прийде Навальний, який стане прокитайським дуже швидко. Їм абсолютно байдуже, який це буде росіянин. Хороший, поганий. Їм головне, щоб була російська державність. А якщо її не буде? А якщо її не буде? Якщо буде загроза існування, або вона буде вимушена там платити контрибуції і просто залежати від Заходу вже, а не від Китаю. Це ж погано для Китаю буде? Це дуже погано для Китаю, тому Китай зробить все можливе, щоб цього не відбулося. Тобто історія про китайське вторгнення в Росію, якщо вже говорити такими міфами і чого я не люблю робити, це тільки в тих умовах, коли Росія вже розпалася і будуть утворені невигідні самому Китаю. От тоді може бути якась історія про втручання КНР. Не до того. Китай буде вкладати всі кошти, які він має для утримання Росії. Йому це недорого. 130 мільйонів – це жалюгідна кількість населення в порівнянні з китайським. Їм дуже легко утримувати всі росіян. Це декілька китайських провінцій. Та я розумію. Слухайте, Артуре, а чому тоді зараз, якщо він такий рішучий фюрер, третій термін, безстроковий, довічний там правитель, так? А чому він зараз не скаже, а я з тобою, Володя, я дам тобі все, ти мені все даш, що я хочу, а я тобі дам усе, що ти хочеш. І в атаку, на захід. Чому такого не відбувається? Чого вони соромляться? Чого вони бояться? Тим більше, що в них є, там я вже питання в питання поставлю, в них є проксі, так звана КНДР, так? Через яку можна, а він, типу наш тут такий божевільний у дворі живе, він що хоче, то робить, а за спиною, звісно ж, там, з якого він амбару це бере. Так, звісно, це питання. Дивіться, вони вже це заявляють. Вони вже заявляють про вічну дружбу, партнерство. І це не просто слова, економічно, фінансово, політично, соціально. І тут всі повністю епітети, які є, можна застосувати. Вони разом. Питання, чому вони не почали разом Третю світову? Я думаю, це таке питання стоїть. Власне, так. Тобто, насамперед, Китай був свідомий абсолютно подій Путіна. Коли Путін прилетів в Пекін на Криваву Олімпіаду, всі сміялися, ой, подивіться, такий самотній Путін, він там лапки склав, нікому не потрібен.
Ну, це, звісно, була херня, тому що підписувалися документи. Наприклад, в Україні проігнорували те, що Сі Цзіньпін офіційно висловив проти приєднання України до НАТО. Це доктрина КНР нині. Проти розширення НАТО і так далі. І багато таких моментів вони підписали. І, власне, одразу після закінчення, через 4 дні, все почалось. Тобто не знати про це було неможливо. І потім я пам'ятаю в березні, коли все тільки починалося, власне, в березні пам'ятаю, що вийшла китайська власне фінансова комісія. Вона заявила: ми всю війну заклали в наш бюджет на 23 рік. Питання: як вони встигли закласти там 1 березня в бюджетний рік, якщо ці речі плануються зарані? Ну, це вони ляпнули і не розуміли, що вони ляпнули, а вони нам розкрили правду. Але Сі Цзіньпін не хотів вже починати разом з Путіним цю історію. Можливо, і були такі плани. Давай-ка ми поїдемо на Тайвань, а ви підете на Україну і так далі. Але це ж не вигідно. Китай же ж отримує багато бенефіцій від цієї війни. Власне, він отримує всі ресурси, він отримує інфраструктуру забезпечення себе на час власної війни. Коли Росія здає всі свої фінансово-економічні позиції. Тобто і Китай же ж до того використовує цей дисбаланс в світі для власних цілей. Як ми бачимо, наприклад, зараз він Саудівську Аравію активно в свій бік переганяє, отримує російські колонії в своє користування в Африці, а це китайська історія в Африці. Він все дуже робить тактично. Він вибрав політику максимальної вигоди, але не той, яка очевидна для нас. Бо що ми думаємо є вигідою? Вигідою є розростання нашої економіки, нашого народу, добробут. Це не ті категорії. Китаю абсолютно байдуже, як живе його населення. Йому цікаво те, що вигідно Сі Цзіньпіну і Компартії, нагадаю, найбагатшої інституції на планеті, бо нема багатшої структури, ніж Компартія Китаю. І, власне, він готується до війни, тому це не було в його планах наразі. Але він це планує на майбутнє. Просто питання, коли і як, і чи вдасться нам, як колективному Заходу, переламати його плани тим чи іншим способом. Таким чином, можна сказати, що зараз Україна, в першу чергу, і країни, які її підтримують, умовний Рамштайн, вони запобігають, в принципі, китайській агресії. Безумовно. Трохи про Тайвань, 5 хвилин залишається. Тайвань – це частково, ви ж відповіли. Я єдина країна в Європі, в Європейському Союзі і, в принципі, з західних країн, здається, може я помиляюся, яка визнає Тайвань Китаєм, тобто Китайську республіку, цю зі столицею в Тайбеї, цей острів визнає Китаєм, а не континентальний комуністичний Китай, пекінську владу тощо. Це Литовська республіка. Там, це правда, ви не чули про це? Ні, це трошки не так. Вони ж не визнають Пекін, вони визнають Тайбей. І багато критики було на адресу міністра закордонних справ, і уряду, і президента, який ухвалив це рішення, але зараз все таке, як Кацап каже, устаканилося. І, в принципі, нічого, Литва поганого всього немає, економіка розвивається, з Тайбеєм співробітництво є, там високотехнологічні речі вони мають, і, в принципі, Литва показала, що можна і просто не визнавати Китай, жити без нього. А давайте поправлю одразу, а не та історія трохи. Литва відкрила офіс не Тайбею в себе в країні, а Тайваню. Але вона ніколи не визнавала Тайвань Китаєм. Єдина країна в Європі, яка має дипстосунки, саме оце, про що ви говорите, максимальні офіційні і не визнає КНР, а визнає Тайвань як справжній Китай, це Ватикан. Але Ватикан, здається, не в ЄС. Що стосується офісу Литви, це був зухвалий крок в сенсі того, що всі країни Європи адекватні, крім Білорусі, мають торгівельні, економічні, соціальні, політичні офіси Тайбею в Німеччині, Тайбею в Франції, Тайбею в ЄС, Тайбею в Бельгії, Тайбею в Швеції. Перелік можна продовжувати. А Литва відкрила в себе офіс Тайваню в Литві і офіс Литви в Тайвані. Без слова Китай, тому що Тайвань, зараз є такий наратив, Тайвань – це Тайвань, це ніякий не Китай. Тут треба, певно, пояснити дуже швидкий момент, що сам Тайвань наразі має проблему з відмовою від спадку Республіки Китай. Бо, нагадаю, власне, комуністи захопили материковий Китай, і влада старого Китаю, Республіки Китай, прибігла в тільки-но звільнений з-під японців Тайвань.
Власне, от в цьому та проблема. Тайванці не хочуть жодного китайського спадку. Вони говорять, що ми тайванці, у нас своя Ну, культура, вони своя мають ідентичність. право, вони мають на це право. Це нація, яка сформувалася на острові протягом багатьох десятиріч і тощо. У нас просто вже небагато часу. Та я вже закінчую. Власне, а всі інші країни просто мають офіси, і тому Україна одна з небагатьох країн в демократичному світі, що ніколи не мало такого офісу. Це не визнання стосунків, це визнання економіки, соціальних і інших процесів. На жаль, навіть в росіян є офіс в Тайбеї, і в Тайбеї в Москві. Ну а в принципі, ми можемо це зробити в будь-яку мить. Абсолютно, і це треба робити, і це ніяк не пов'язано з Китаєм. Чому Польща може або будь-яка інша країна може, а ми не можемо? Ну, я думаю, що просто ще йде гра така, щоб відмовити в будь-який спосіб, не дратувати і відмовити Китай від прямого втручання в війну саме власне проти України. Я думаю, тут Україна враховує і інтереси Сполучених Штатів, звісно, нашого ключового союзника. І багато ж я, знаєте, пане Артуре, хочу запросити вас одразу на наступну розмову там за деякий час, бо мені самому цікаво, ви дуже розумна людина, і власне ви експерт без лапків, як порівняно з більшістю українських експертів, з Китаю в тому числі. Дякую, що погодилися, і дякую вам за таку дуже плідну для думок, для розуміння ситуації розмову. Навзаєм. Ну, я хочу сказати до побачення нашим глядачам, але залишайтеся з ЗТР завжди, у нас завжди цікаво.